Ми продовжуємо наш ефір. Спасибі, що ви разом з нами, з ОБОС-ТВ сайтом «Обозріватель.UA». Марина Клим в нашій студії, а це означає, що вже що? Час для огляду міжнародних новин. Так і є. Так. Так і є, все правильно. Отже. Вадиме, міжнародні новини. Ну, починаємо з урагану, який просто там зараз потерпає Європу від урагану. Дійсно, дуже сильний. Багато авіаперельотів було зупинено. Так? Угу. Подушний ураган завдав масові руйнування, травмував людей у Європі. Вночі 3 січня він бушував в Ірландії, Великобританії. Вранці вже дістався до Франції. І зараз влада Нідерландів вживає заходів для захисту. Так. Вже 3 людини загинули від цього урагану. Перший ще один чоловік загинув на гірськолижному курорті в департаменті Моріон. Його придавило деревом. Угу. Ще 2 людей загинули в Іспанії, коли їх змило великою хвилею на узбережжі в країні Басків. Окей. Знаєш, ми тут сьогодні говорили про те, що чому там урагани чи шторми називають жіночими чи чоловічими іменами. Ти знаєш, чому ні? Я вже знаю. Ти вже знаєш? Ну, розкажи мені. Я знаю, що називають їх там перша буква, знаєш, урагану, тому так. Що вона за алфавітом іде. І от кількість ураганів, це кількість, от якщо є, то значить там була певна кількість ураганів до цього, там А, Б, В, Г. Ну, тобто, така моя версія. Є ще одна? Ні. Чому саме жіночими іменами? От, наприклад, цей Елеонор, так? Цей ураган. Хоча це, напевно, можна назвати штормом. Чи хоча Елеонор, це... От Елеонор, жіноче чи чоловіче ім'я? Жіноче. Ага, ну, значить, тоді сходиться. Окей, як мені пояснили наші редактори, так, жіночими нами називають урагани, а шторми все-таки чоловічими. Тому що ураган сильніший за шторм. Добре, ми, звісно ж, стежимо за тим, як вирує ця стихія в Європі. В Європі, так, Елеонора... зараз екстрене попередження в Австрії, тому що ого. Австрію чекає, так, і сходження лавин чекаються в Австрії. Ураган в Швейцарії, ну це вже шторм, до речі. От шторм. Це вже шторм, так. Так, вже в Швейцарії зніс рейок потяг. Шторм, який пройшовся напередодні по Західній Європі, він приніс негоду і у Швейцарію. Там дули сильні вітри, які ламали стовбури дерев, зривали лінії електропередач. І порив вітру, от ми зараз бачимо, до речі, цей момент, є зняли відео, як поїзд зійшов з рейок, локомотив поїзда, який здійснював місцеве повідомлення між містами. Сполучення, так? Сполучення, так. Він, от бачиш, він сходить з рейок. Тобто фактично вітром знесло. Сила вітру була там майже 200 кілометрів на годину. Це найвища взагалі за останні 36 років, сказали метеорологи. Тому дуже-дуже сильні вітри у Європі, у Західній Європі. Так, в тому числі. Вражаюче просто. Знести локомотив силою вітру, це, ну, по-моєму, я от бачив знов це відео. Гаразд, хай там, можливо, це, знаєш, це був потяг з двох всього складів, оцих двох вагонів. Він був невеликий, але все одно. Але, ну, знаєш, то я навіть би захвилювався за свої будинки з таким вітром, якщо може цей вітер перекинути в потяг. Тим більше, знаєш, якщо в Америці, там будинки такі гіпсокартонові будують. Угу. Ну, дуже-дуже вони легкі конструкції, тому якщо б там такий ураган пройшовся, то, я думаю, багато б дійсно будинків було б знесено вітром. Вражаюча картинка. Хоча для нас, знаєш, для України, мені здається, такий просто вітер. 200 кілометрів за годину? Трошки вітряно. Не знаю, чесно кажучи. І навіть не хочу відчувати. Серйозно. Ну, гаразд. Ну, добре. Йдемо далі. Макрон, президент Франції, Мануель Макрон, він оголосив, так би мовити, війну фейковим новинам. Я пам'ятаю, це ваш улюбленець з Женею. Так. І що ж? Ми тільки вчора про нього згадували, бачиш. Він зробив цю заяву у своєму новорічному привітанні. Mm-hmm. І от сьогодні про це пишуть усі агентства європейські, в тому числі от наш також на сайті нашому є ця новина. Макрон заявив, що найближчі тижні буде представлено проєкт закону, спрямованого проти фейкових новин в мережі. За його словами, неправдива інформація становлять загрозу для ліберальних демократій. Французький президент також нагадав, що він і його команда стали жертвами фейкових новин і серйозного злому даних у ході його виборчої кампанії минулого року. Зазначається, що Макрон має намір запропонувати переглянути французьке законодавство щодо засобів масової інформації з метою боротьби із фейковими новинами. Угу. Ти знаєш, тут я коли зранку чув цю новину, я подумав, невже і Еммануель Макрон перейняв у Трампа цей вислів фейк-ньюс і
Ну, гаразд, Трамп бореться по-своєму з цим, ми бачили, так? Ну, через він, свої, до речі, через свої мова твіти. Тут йде, дуже важливо, саме про російські ЗМІ. Тобто з неправдивої інформації, яка виходить з Росії. Знаєш, тут дивно, що не було в цей час Володимира Путіна поруч з ним. Пам'ятаєш цей візит до Версалю, здається, коли вони тільки-но Макрон був обраний президентом. І Володимир Путін до нього завітав, вони там довго говорили про тісні франко-російські зв'язки. І потім, відповідаючи на питання якраз російських журналістів, Еммануель Макрон заявив про те, що, знаєте, часто російські ЗМІ говорять неправду, викривляючи певну інформацію. Ну, сміливо, погодься. Ну, насправді, мені здається, що всі уряди світу і, можливо, навіть на міжнародному рівні почнуть боротися з фейковими новинами, тому що вже зараз це частина гібридних різних впливів, не будемо казати війн, так, але впливів на інші держави. Добре. Ну, ти знаєш, одразу мені здається, що можна вже собі так прогнозувати реакцію російських, насправді, змісту цього, тому що будуть говорити про те, що тому що соцмережі теж це стосується. От давай так, давай про соцмережі і як це на це можуть відреагувати російські журналісти. Поговоримо в наступній частині нашого ефіру. Залишайтеся з нами і сайтом. Скоро повернемося.